Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Вітаю, це Радіо НВ. Прийшов час нашої інформаційної варти. З вами, як завжди, оці парі насторожі, здорового глузду і тверезого мислення. Я Сергій Фурса. І зі мною Віталій Сич. Вітаю тебе, Сергію. Вітаю всіх, хто нас слухає і дивиться. Радий повернутися і підтримати тебе в ефірі. І я радий, що ти повернувся. Хоч, як я зрозумів, ти їздив без моєї книги і таки її не прочитав. Ага. Де б ти... Да, я тобі відкрию велику таємницю, що якщо в тебе двоє дітей і дружина, ти ледве встигаєш меню в кафе читати. Але я твою книгу обов'язково прочитаю. Все, запам'ятали. Я так розумію, було трошки важкувато самому, я цього не уявляю. Я не вмію сам так працювати, говорити годину, я знаю лише двох таких людей тут у Києві. Це Іван Яковинний, який може говорити і більше, ніж годину, і дві години, і три години. Він каже, що йому зайві люди лише заважають. Так, і ось тепер ще є і Сергій Фурса. Ну, бачиш, мені люди допомагають, особливо, коли голосу немає. Так чи інакше, нагадуємо, що якщо ви чуєте нас, якщо ви слухаєте нас, то ви і є супротив. Ну і що, день Ікс, який насправді ми рік чекали, настає, в Америці вже настає, да? Сьогодні день виборів, сьогодні день вирішальної ставки Путіна насправді, тому що він дуже-дуже чекав цих виборів, і ми бачимо, які зусилля вони прикладали для того, щоб протриматися на дуже сильному рівні до цих виборів, в тому числі постійно атаки на фронт. І от сьогодні той день, да? Той день, коли все 50 на 50, і це просто неймовірна якась історія, коли навіть після виборів не відразу буде ясно, хто там переміг, а хто ні. Слухай, ну це, по-перше, дійсно дуже важливий день, і не дарма рік, як ти кажеш, чекали його, бо, перше, це дуже важливий день для США. Я собі не уявляв десь 10-15 років тому, що в США може бути настільки поляризоване суспільство. Пам'ятаєш, у нас колись була дуже велика напруга там Ющенко, Янукович, і потім, бо це такий світоглядний вибір. Чи ти йдеш в один бік, чи ти йдеш в інший бік. А я не думав, що таке може бути в США, і може бути така велика суспільна напруга, і там повністю зруйновані, так би мовити, ці горизонтальні зв'язки, де люди перестали довіряти один одному. Ми про це пізніше трохи поговоримо, і то я розкажу про досвід нашого знайомого колеги Аскольда Крушельницького, який поїхав в Пенсильванію вмовляти республіканців голосувати, чи принаймні відкрити дискусію про те, чи можуть вони переглянути свої погляди, і що він почув у відповідь. Це одна історія. По-друге, це зрозуміло, що це дуже важливо для всього світу, бо політика і пропозиції Трампа, якщо вони взагалі є, і якось їх систематизувати, вони зменшить американське лідерство у світі, зменшить їх роль у країни Сполучених Штатів в НАТО і сфокусується на своїх проблемах. Ну і зрозуміло, для нас це може бути екзистенційна історія. Ми повністю не розуміємо, що саме запропонує Трамп і Гарріс. Ми з більшою вірогідністю, ймовірністю розуміємо, що буде робити Камала Гарріс, ніж Трамп, але для української держави і для нашої долі в цій війні це може бути дуже важливий вибір американців. Ну і насправді для нас це важливо, в тому числі тому, що Трамп не дуже любить Америку. І плюс це точно Трампа, хоча він весь час каже, що дуже любить Україну, дуже любить Україну, вибачай. І тут такий парадокс ще є з Трампом і Америкою, тому що він же приходить на тлі зростаючої нерівності, і він якби відповідь на цю нерівність. Тобто він артикулює, що є якісь еліти, які усьому винні, і зараз він все поборить. Але пропозиції... Але це типова теорія конспірологічна. Да, але це та, а його пропозиції насправді спрямовані на підтримку цієї еліти і на поширення нерівності, посилення нерівності, бо він економічно приходить з тим, він каже, я проти інфляції, а його новації мають посилити інфляцію. Я проти еліт, але насправді я хочу зменшити податки для еліт. Саме для еліт. Да, і це ще одна проблема з Трампом. Ну, по-перше, що чомусь люди цього не розуміють, а по-друге, що він відображає проблему, він симптом проблеми. Але так само він ще буде посилювати цю проблему. А нам потрібна сильна Америка, світу потрібна сильна Америка. Ну і ці конспірологи, про яких ти говориш, вони дійсно ну, супер оточують його. І для мене історія цього тижня – Такер Карсон, там, який дуже... Так, ти мені перекинув, я прочитав, навіть не міг збагнути, про що йдеться. Да, він, той чорт, якого вигнали з Fox News за брехню,
який став дуже активним трампістом, просуває там і Трампа, і Путіна, разом приїздив до Путіна, і от це все робив. Так от, ця людина відверто десь там в інтерв'ю вийшла і сказала, що на нього напав вночі демон, він спав у ліжку, а на нього напав демон, і потім він прийшов, подивився десь в дзеркало у ванні, він прийшов і сказав, я прийшов в одних труселях, подивився в дзеркало і побачив, що на мене подряпини. Я хочу тебе спитати, ти ж одружена людина, якби ти прийшов з подряпинами додому до дружини і сказав, що це демон, що б тобі сказала дружина? Ну, я за такого демона міг би і на горіх отримати, якби я сказав, що в мене на животі якийсь демон. Ну, я думаю, що це просто публічне таке пояснення для своєї дружини, чому в нього на животі там якісь подряпини. Ну, але, можливо, що і того демона звати, не знаю, Джек Деніелс чи Джим Бім, який напав на нього вночі, і він потім лікувався від нього. Так, да. Але насправді, коли до тебе так приходить людина, ти думаєш, ну куди, або розлучення, да, або дурка. Ну, тобто третього варіанту не дано. Які би релігійні люди не були, вони навряд чи мають вірити, що до тебе приходив демон, да, і дряпав тебе там вночі. І оце, але це нова нормальність, яку Трамп підтримує. Він намагається підтримувати, наприклад, всі антивакцинаторів. Реально антивакцинатори зараз кучкуються біля Трампа, навколо цього Кеннеді молодшого, молодшого з молодших. І Трамп підіграє їм, каже, що він там багато чув про вакцини від нього, що він чув, що Кеннеді хоче заборонити вакцини, і він подумає про це. Тобто навіть сама думка про це, і мова не тільки про вакцини від коронавірусу, мова про вакцини в принципі. Тобто вакцинація, яка врятувала світ свого часу, яка змінила правила гри в світі, да, рівень здоров'я в світі скрізь, у Трампа це викликає типу побоювання. Да? Оці ці речі, вони настільки неадекватні, що вони лякають. Але ти знаєш, що мене дивує у Трампі? А в мене завжди було враження про Америку, і працював з американцями в Атрові, як про дуже освічену, дуже просунуту, дуже технологічну, заможну країну, в якій нема місця, де, ну, в принципі, люди, які вірять в те, що там, якщо ти будеш свистіти вдома, в тебе грошей не буде, це просто мова йде про бідних, неосвічених людей, да? А виявляється, що половина Америки вірить в те, що якщо ти будеш умовно свистіти вдома, то в тебе не буде грошей. Трамп якось йому вдалося мобілізувати, підняти десь з дна, я не знаю, по усіх точках нашкребсти оцю темну енергію в Америці, якою, здавалося, там, ну, було мінімум, да? І зробити її домінантною. Тобто тепер людина, яка претендує на пост, там, на найвпливовіший пост у світі, посаду, і вона дотримується таких поглядів і її оточують такі люди. От те, що ти розказав про Карлсона Такера Карлсона, він же насправді претендує ще й на посаду. І ця людина, на яку нападають демони, в неї подряпини лишаються вночі. Також є Ілон Маск, на додаток до того, що він є технологічний бізнесмен, впливовий, але він же теж хворий на оці конспірологічні теорії. І всі люди навколо нього теж багато. І це дивує, скільки людей в Америці в це вірить. Це ще феномен, який треба досліджувати. І підтримують Трампа і його оточення. Ти знаєш, мені надіслали десь кілька тижнів тому такий мем про те, чому стільки людей вірить в конспірологічні теорії. Там було англійською мовою, і там було сказано, це тому, що it makes stupid people feel smart. Тому що це допомагає глупим людям почувати себе розумними. Що ніби є якесь складне пояснення якимось простим феноменам, що є якісь невидимі сили завжди, які чимось керують, чи то євреї, чи то Рокфеллери, чи то масони, чи там чи мігранти, чи всі разом, і через те ви не можете реалізувати свій потенціал. Це дуже приємне пояснення завжди людям, яким, в яких щось не вдалося. І ось мені здається, що Трамп дуже вміло грає саме на цьому. Потім ще була інша історія, яка теж дивує у Трампі. Там скільки було президентів США за всю історію, я не пам'ятаю. Багато, да? Може більше сотні, а може там менше. Менше сотні. І вони усі разом дістали на усіх, знаєш, скільки кримінальних проваджень? 91. Ну, да, і це все один президент. Один Дональд Трамп, всі решта нуль. І ти знаєш, будь-яка людина в Америці, якби вона отримала там 2 чи 3 з таких скандалів, ну, вона була просто, ну, як казав
відомий харків'янин, помножено на нуль її політичний потенціал. Та? А тут людина раз стала президентом США і претендує ще інший раз. І це дивовижне явище. Ну і надія зараз тільки на жінок. Тут такий парадокс, що ми говоримо зараз в день... У вівторок, а частина людей буде нас слухати, дивитися вже коли буде ясно щось принаймні. А поки ми говоримо, нічого ж не ясно. І тому може виглядати дивно, коли ви вже будете знати правду. Але вся надія на жінок. Бо насправді це та сила, яку намагалася мобілізувати Камала Харріс, і кажуть, що змогла. Причому навіть жінок-республіканок. І от в залежності від того, чи дійсно це припущення вірно чи ні, ми побачимо результати виборів. Поки от на даний момент є результати виборів тільки в одному селі, на півночі. І там, як завжди, зараз в цій кампанії 50 на 50. Шість людей проголосувало, три за Трампа, три за Камалу Харріс. З одного боку, цікаво, що серед цих шести людей чотири – це республіканці, два... І це означає, що один республіканець проголосував за Камалу Харріс. Да, а два не демократи, а незалежні. З одного боку, це дає надію. Ну, тобто, навіть, напевно, це дружина республіканка проголосувала, да, і спрацювала та кампанія Харріс, те, що вони казали, що... Але з іншого боку, я подивився, як це село голосувало до цього. І Байден там переміг 5-0, наприклад. Я не знаю, чи ті самі люди були там, да, 4 роки тому. І Хіларі навіть перемогла там 4-2. Тому зараз якраз з одного боку ми бачимо, що республіканці... Це тривожний дзвіночок, да. Ти хочеш сказати. Ну, але знаєш, шість людей у штаті Нью-Гемпшир, про який ти говориш, це там на півночі, на кордоні з Канадою, це така собі вибірка для того, щоб робити якісь попередні висновки. Також правда. А те, що Сергій каже про жінок, це, напевно, він має на увазі опитування. Я, до речі, прочитав багато опитувань, багато статей аналітичних і Нью-Йорк Таймс, і решта, з яких, знаєш, що випливає, що нічого не зрозуміло простою мовою. А деякі з них показують, що Камала Харріс лідирує, але у тих самих опитуваннях говориться про те, що люди, яких опитали, вірять в те, що Трамп виграє. Потім інші люди, у нас вийшла досить така велика стаття, три американські політологи вже пояснюють опитування, як їх читати, розуміти, і говорять, хто виграє. І один з політологів сказав таку річ, яку я підозрював вже давно, про те, що насправді ці опитування, вони не зовсім можуть відображати, на жаль, реальний справ стан, тому що стан справ, вибач, тому що деякі люди, які підтримують Трампа, не хочуть це визнавати про опитування, бо їм соромно чи ще щось. А потім вони голосують. Ну так було в 16-му році. Це не дуже актуальна інформація, умовно кажучи, тому що це вже змінилося. Так, так. Він каже, що так було двічі, і якщо після голосування цього третього разу, де Трамп кандидатом, з'ясується, що знову більше людей голосує де-факто за Трампа, ніж визнає під час опитувань, це означає, що просто це людина, яку неможливо виміряти соціологічними опитуваннями. Так от, єдине опитування, яке я знайшов зараз останнє, яке щось більш-менш таке внятне повідомляє, це опитування від PBS і National Public Radio, це величезна мережа радійна американська, яка показує, що Камала Харріс все ж таки випереджає Трампа на 4%, 51 на 47. І, але це National Poll, да? Це National Poll. А це ж не має значення. І чоловіки в Трампа, до речі, його перевага скоротилася, 57% віддавали перевагу Трампу серед чоловіків, зараз 51%, набагато більше тепер за Гарріс. Було 41, стало 47. І гендерний розрив скорочується також серед жінок. Що жінки розрив був на користь Камали Гарріс 18%, тепер лише 11%. Ну і трохи вона відкусила білих чоловіків у Трампа, які традиційно голосують за республіканців. Але те, що ти кажеш, що зараз має значення не вся Америка, перше, вся Америка не має значення, а має значення лише 7 штатів, які хитаються, так? Ну, це дивна система голосування в Америці, де насправді ти можеш отримувати більше голосів загальнонаціонально, але програти вибори через те, що умовно твоя перевага може бути в 20 штатах настільки велика, що ти виграв на загальнонаціональні вибори, але там рахує все колегія виборців. І тому важливо, в якій кількості штатів ти переміг, а не скільки голосів ти набрав загальнонаціонально. І тому мова зараз йде, і усі зусилля сконцентровані лише на 7 штатах. І серед цих 7 штатів
найважливіше є Пенсильванія, бо там аж 19 голосів виборців, врешті там набагато менше. Да, ну якщо раптом, наприклад, Камала Харріс візьме Флориду, то це змінить всі розклади, бо там, наприклад, вийшло опитування, що вона виграє Айову, що ніколи не читалося до цього, і якісь добрі в неї результати були в Неваді, але знову ж таки це опитування, там завжди похибка. Тому будемо чекати. Насправді не рекомендую нікому сидіти всю ніч і чекати, тому що якісь дані почнуть з'являтися тільки під ранок попередні, а до цього на вас буде йти вал інформації. Під наш ранок. Да, під наш ранок. Вал дезінформації. Там навіть не дуже зрозуміло, чи буде завтра в обід, все зрозуміло, да, бо може ту Пенсильванію ще рахувати. А дивіться, а я цю тему теж дослідив, і тут New York Times написав, коли варто чекати результатів серед цих 7 штатів. Вони навіть на решту штатів не звертають увагу. І вони пишуть, що найбільше і найдовше варто чекати результатів від Аризони і Невади. Що там підрахунок голосів може зайняти дні. Джорджія і Північна Кароліна рахують швидко, там не буде ніяких проблем. Уісконсін, скоріш за все, опрацює все лише в середу. Пенсильванія довше, ніж election night, тобто ніч виборів. Я так розумію, що коли у нас, наскільки, на 7 годин відстає Вашингтон, Нью-Йорк від нас, в нас коли вечір, там умовно ранок, коли в нас завтра буде ранок, там буде вечір, вони почнуть рахувати. Тобто, я думаю, десь на середу вечір наш з'ясується якась картина, вже контури будуть результатів. Зазвичай, в принципі, в середу в обід вже ясно, але коли так ніс в ніс іде кампанія, то може бути і не ясно. Тому спіть. Краще лягайте спати, якщо шахеди дозволяють це робити і тривоги. Поспіть, а зранку вже плюс-мінус будемо розуміти, чи треба лізти в помиральну яму і розуміти, як жити при Трампі президента, не тільки для нас, а й для всього світу, бо він проблема і для всього світу, а не тільки для нас, або що чекати від Харріс і радіти, що найбільш ризикований сценарій не збувся. Це, знову ж таки, не Харріс, це не той, хто прийде і скаже, все, завтра Україна в НАТО, післязавтра даємо томагавки і так далі. Ні. Але Харріс, це про відсутність ризику кидання України. Да? Відсутність ризику примушення України до миру на умовах, які нам не подобаються. Оце про Харріс. Харріс – це мінімізація ризиків. Це дуже важливо. Ну, давай ми це трошки поговоримо, бо чи нам треба лізти в цю помінальну яму, чи в яку помиральну і помінальну, не знаю, насправді, я думаю, варто поговорити про те, чого варто очікувати від Камали Гарріс і від Дональда Трампа. Дивися, я тобі хотів розказати, що я от прочитав репортаж свого товариша і колеги колишнього Аскольда Крушельницького, це британський журналіст, який живе в Америці. Він був колись моїм головним редактором газеті «Київпост» ще на початку 2000-х. Він був в усіх майже гарячих точках. Він і був разом з ЗСУ в Курській області. А зараз він поїхав в Пенсильванію. Гарячу точку в Пенсильванію. Це найгарячіша точка зараз. Дослідити, чому люди обирають Трампа і намагатися їх переконати чи не переконати. І він зі здивуванням для себе з'ясував, як він це сформулював, що те, що вдалося Трампу, те він повністю зруйнував цивілізовану політичну дискусію США. Він там зустрів декілька людей, багато досить людей, які підтримують Трампа. Деякі з них просто ввічливо відмовилися з ним спілкуватися, коли дізналися, що він підтримує демократів. А дві людини просто йому сказали «fuck off», були дуже агресивно налаштовані, і один з них навіть намагався спустити свого якогось великого пса на них, коли дізнався, що вони демократи, сказав, що в мене пес там підготовки першого рівня, він каже, не знаю, що це мається на увазі, але стало трошки лячно, незважаючи на те, що він був в усіх гарячих точках. І типу його висновок такий був, що дуже агресивно налаштовані великі прошарки населення в Пенсильванії. Це зрозуміло, що це не опитування ніяке, а просто особистий досвід. І люди не хочуть навіть ні про що говорити. Що оця дискусія політична, яка була притаманна Сполученим Штатам багато десятиліть чи століть, Трампу вдалося оцю культуру зруйнувати. Але я думаю, що насправді в середу, в четвер буде ясно, чи очиститься республіканська партія від цього. Я про те, що якщо Трамп виграє, то зрозуміло, він підкоряє на найближчі 4 роки республіканську партію. Якщо ж він програє, то республіканці його спишуть просто через одну секунду. Бо він там вже багатьом людям набрид. Набрид. Да. І
естеблішмент республіканський вимушений був рухатись в фарватері Трампа через його популярність. А так зрозуміло, що якщо ці вибори він програв, то більше в нього шансу не буде. Він і так вже досить стариган. А це означає, що і впливу його не буде. А всі ці наступники, воно так не працює. Там то саме Свенсом і так далі. І тому, власне, навіть як є варіанти, що перемагає Камала Харріс, а в парламенті, в Конгресі будуть більшість отримують республіканці в Сенаті. Але це не буде вже загрозою для української двопартійної підтримки. Бо там, знову ж таки, більшість республіканців за українців, за підтримку України і так далі. Але є трампісти. Вплив трампістів обнулиться, практично обнулиться на наступний день після виборів. І це дуже важливо. Тому, насправді, якщо ви очікуєте якийсь там, умовно, програв Трамп, да, і чи буде революція якась, да не буде. Да? Тому що його відразу спишуть з рахунків, і ніхто не буде за нього вписуватись. Да, хоча, насправді, я дивлюся, російська пропаганда, знову ж таки, прочитав багато американських медіа, намагається підготувати такий фундамент, підґрунтя, під те, щоб були заворушення у разі перемоги Камали Харріс. А там зараз спіймали одного якогось великого популярного блогера, в якого 600 тисяч підписників, це досить багато, який поширював, як виявилося, потім російські фейки, які йому згадував якийсь росіянин з Австралії. Там було відео, де... Якийсь гаїтянин, ну, зрозуміло, їв це вже кліше. Ні, він нікого не їв, але він сказав, що він проголосує, планує проголосувати за Камалу Харріс принаймні двічі, а бажано ще тричі чи чотири рази. І, типу, вони натякали на те, що планується масштабна фальсифікація виборів на користь Камали Харріс. І це не лише одне відео. Потім цю людину... Її журналісти зателефонували цьому блогеру, і він зізнався, що це йому просто надав якийсь там росіянин, він це поширив, він не перевіряв нічого, і таких відео було багато. Тобто росіяни намагаються підготувати таке підґрунтя для того, щоб все ж таки ці заворушення відбулися. І вже 20 штатів повідомили, що вони готові надіслати Нацгвардію в Вашингтон, якщо повториться той сценарій, який був 6 січня, не пам'ятаю, якого там року, коли штурмували Капітолій. А дивись, я не знаю, в мене очікування такі, я не знаю, чи ти з ними погоджуєшся, чи в тебе свій інший прогноз. Якщо виграє Камала Харріс, ну, нас, зрозуміло, нас цікавить переважно Україна, да, там, внутрішні проблеми США, це теж важливо, але нас цікавить наша доля. Я думаю, що якщо виграє Камала Харріс, продовжиться ця лінія підтримки України, так би мовити, яку хтось називає крапельна підтримка, типу, не дуже потужно, але продовжують підтримувати, і тоді це ще може тривати, я не знаю, досить довгий час. Можливо, вона стане трошки більш, чи просто більш рішучою, ніж був Джо Байден. Це у випадку з Камалою Харріс. У випадку з Дональдом Трампом зрозуміло, що він непередбачуваний, але більшість, що він має антипатію до України, можливо, президента України і його оточення теж. Але такий найбільш ймовірний сценарій, який він запропонує, це фіксація лінії зіткнення і там кінець війни з якимись поступками, які не дуже прийнятні для України. Намагання нав'язати це Путіну. Але, як кажуть багато людей, в тому числі в Кремлі, що тут криються ризики для Путіна теж, тому що там ніхто не має вже таких завищених очікувань, тому що те, що Трамп планує запропонувати Путіну, може з'ясуватися, що це не дуже прийнятний для нього сценарій. І якщо йому відмовлять, то Трамп може образитися і тоді піти там в повномасштабну конфронтацію з Росією. Тобто такі можуть бути сценарії, і так воно виглядає мені. Ну дивись, я думаю, що Харріс про збільшення підтримки, і головне, ми ж розуміємо, що так чи інакше все закінчиться замороженням конфлікту. І ключове – це архітектура безпеки навколо. І з Харріс ми так чи інакше можемо рухатись в бік НАТО. І ми думаємо, я думаю, що насправді зараз те, що відбувалося останній місяць, американці стримували свою публічну підтримку, в тому числі, щоб не дати Трампу якусь перевагу. В тому числі буде тема по НАТО. І зараз ми бачимо, всі Шольца починають стояти в коло і бити йому пенделі. Да, що він виступає проти НАТО, і Бен Ходжі вже заявив, і дуже-дуже активно. Я думаю, що з перемогою Камали Харріс це буде посилено, і є шанс, що Білий Дім сунеться у бік просування повістки України в НАТО. Мені здається, що Білий Дім вже сунувся у той бік, як ми читали ту статтю «Лемонт», мені здається, і інші видання, і що дійсно останньою перешкодою вже є канцлер Німеччини Олаф Шольц. Коли там вже наступні вибори в Німеччині? Ну, де наступні вибори більш через рішучою людину. Наступною осінь, але є шанс, що там навіть раніше коаліція розвалиться.
бо Шольц супер непопулярний. Тобто він непопулярний по тій самій, ну, там є проблеми в економіці, причому з дорогим російським газом чи з дешевим російським це має жодного стосунку. У них проблеми в економіці переважно в будівництві автомобілів, бо вони програють конкуренцію Китаю. От і все. Да, там Volkswagen закриває 3 заводи, і там війна, співпраця з Росією тут ні до чого. Вони програють конкуренцію Китаю. І Шольц дуже непопулярний, в тому числі, що він ніякий. Да, от ніякий. Як ми його бачимо, так і німці його бачать. І тому є... Ну, йому бракує лідерських якостей, так би мовити. Да, а ще от питання з НАТО прикольне, тому що знайшли фоточку, де він 1982 року, ще кудрявий такий дуже Шольц, виступає за те, щоб Німеччина вийшла з НАТО. Тобто він тоді як лідер соціалістів і там дуже дружній до там НДР і так далі. Оце все. Слухай, ну проглядається такий досить чіткий діагноз. Лівий пацифіст німецький, є така велика хвиля. Ми про це говорили, і виявляється, що він такий яскравий її представник. Да, ну а у нас ми на екваторі нашого ефіру, тому робимо маленьку паузу. Партнер проєкту «Фурсич» на радіо НВ. Торгова марка «Горілка Калганов». «Калганов» – досвід, який творить майбутнє. Да. Ну і повертаємося. Трошки швидко пройдемося ще по американським виборам і підемо до Молдови, і потім до наших баранів. Тож... Слухай, перед тим, як ми перейдемо до Молдови, це теж важлива і цікава тема, хочу сказати, що вийшло таке цікаве дослідження, яке зробили наші партнери з Британії The Economist і дослідницька компанія Globe Sin. Що вони зробили? Вони провели опитування в 30 країнах світу, в кожній опитали по 1000 респондентів з одним питанням, ну там насправді кілька було питань, але головне питання, а якій країні ви бажаєте перемоги у війні, Росії чи Україні? Виявилося, що загалом у світі 54% бажають перемоги Україні і 20% бажають перемоги Росії. Тут, з одного боку, не так мало, з огляду на чорно-білу ситуацію з війною, і хто почав, і хто є жертва. А з іншого боку, з огляду на ті зусилля і ті фінансові ресурси, які Росія вклала, в принципі, то й не і так багато. Там є 5 країн, де більше людей, невелика перевага, але більше людей бажають перемогу Росії, а не більше, ніж Україні, скажімо так. І це на першому місці. Це Індонезія, до речі, найбільша мусульманська країна у світі, потім іде В'єтнам, потім іде, мені здається, Єгипет, Індія і ще хтось. А от хто мене здивував насправді там, в цій кампанії, але переважна більшість країн, зрозуміло, вони бажають Україні перемогу більше. Це, хто мене здивував, це Бразилія, де більше людей навіть бажають перемогу Україні, ніж в Німеччині. Там, зрозуміло, Америка, там дуже велика перевага людей, там, умовно, 80 на 10 за Україну проти Росії, а в Бразилії там навіть ще більше. І це було досить цікаво. І потім ще інше питання, яке ставили цим людям, це хто б ви хотіли, щоб був лідером світу, умовно, глобальним лідером, Сполучені Штати Америки чи Китай. І тут дуже схожа картина, 59% людей у світі, принаймні у цих 30 країнах, хотіли, щоб Америка зберегла своє лідерство. Лише 22% за чи Китай. Ну, тут насправді не зовсім. Тут за Китай. Це Саудівська Аравія. І тут підкреслюють автори дослідження, що це трошки це парадоксально, бо Америка підтримує у військовому сенсі дуже сильно Саудівську Аравію, Єгипет і Туреччина, яка є в НАТО. А Індія, наприклад, яка там віддає перевагу, де індуси, скажімо так, коли їх опитують, віддають перевагу перемозі Росії трошки більше, ніж Україні. Тут 80% за глобальне лідерство Америки. Ну, вони тому, що не хочуть Індія Китай. Протистояння з Китаєм, там все зрозуміло. Тож, це історія про БРІКС. Да? Дуже важко скомпонувати це разом, коли у вас два найбільших лідера об'єднання ненавидять один одного. Ну і перейдемо до тих виборів, які Путін вже програв. Ну і вибач, я вже закінчу, бо я відкрив зараз цей графік. Тут цікаво теж, набагато більше людей підтримують Україну в Нігерії, хоча нам здавалося, казали, що там в Нігерії популярні російські наративи, а ніт. А в Південній Африці дуже багато, 54% проти 20%. І найбільша підтримка серед усіх опитаних країн, навіть більше, ніж в Сполучених Штатах, це Південна Корея. Тут дуже багато людей, там мінімальна кількість людей бажає перемоги Росії і переважна більшість просто України. Ну, зараз ще буде Україні. Більше, поки тут утилізують північних корейців, то я думаю, цей показник ще збільшиться. До речі, відбулося перше бойове зіткнення з Північною Кореєю. Да, вони зіткнулися з українськими снарядами.
Ну ось і подивимось, що з цього вийде. До речі, можливо, це були південнокорейські снаряди, які по чеській ініціативі закупалися, і вони знайшли один одного. Да? Треба було їхати через весь світ, щоб тут вмерти під південнокорейськими снарядами. Ну і Путін сподівається на Трампа, ми це розуміємо, але так само вони хотіли виграти вибори в Молдові. Дуже великий зусиль доклали, але, на щастя, програли. І Санду перемогла другий раз в Молдові і показала, насправді, нашим політикам приклад. Бо вона показувала, що можна не йти на компроміси, не займатися з корупцією, і тоді тебе переоберуть. На відміну від українських всіх політиків. І не займатися махровим популізмом, бо там газова компонента була дуже великою, дуже високою. Ось там вчора зробив допис у Фейсбуці, дозволю, я вже перескажу, Андрій Коболєв, який очолював тут з нас «Нафтогаз», і там теж мав досвід боротьби з «Газпромом», розказує, як в 2021 році його запросили в Кишинів, щоб поділитися своїм досвідом боротьби з «Газпромом». І тоді там було питання у політичного керівництва Молдови про те, що чи погоджуватися на підвищення ціни на газ, бо це було дуже важливо. Бо ми знаємо, традиційний шантаж «Газпрому» – це чи повертаєтеся в лоно руського миру, чи отримуєте нові високі ціни на газ. І багато людей в тій залі, де був Коболєв, оточення має Санду, казали, що це самогубство зараз піднімати ціни, відмовлятися від газу «Газпрому», бо ми не виграємо наступні вибори. От коли люди мислять категоріями виключно електоральних циклів і виборів, це політиканство, да? Це політики, а є державники. І він пише, Коболєв, що тоді Майя Санду ухвалила єдине правильне рішення, вона відкрила альтернативні джерела постачання газу з Європи. Зрозуміло, що ціна на газ виросла дуже сильно в Молдові, але незважаючи на це, вона змогла перемогти на виборах. І це такий приклад, це така ілюстрація того, що навіть коли ти не займаєшся там виключно популізмом, а ухвалюєш державницькі рішення, іноді неприємні і болючі, ти можеш бути переобраним. Да, на жаль, українські політики, напевно, думають, що інший варіант постійно працює. Ми бачимо постійне неприйняття непопулярних рішень. От зараз в Україні досі не підписаний закон про податки. От він лежить вже кілька тижнів. До цього його аврально приймали. Причому в тому вигляді, в якому хотів Офіс Президента. Тому що зрозуміло, що Мінфін, всі економісти, всі казали, піднімайте ПДВ. Це більш здорова історія. Це непопулярно вирішили в Офісі Президента і нагнули всіх, щоб прийняли варіант з підняттям військового збору. І зараз цей закон не підписується, бо це також непопулярно. Ну і це парадокс. У нас війна. Да, нам треба фінансувати армію, а через непопулярність підняття податків його не підписують. І ну про що тоді люди думають, да, сидячи там знов про популярність і непопулярність? Про що думають? Про популярність думають, але насправді то в такій ситуації, коли є екзистенційні виклики, коли всі ресурси, всі рішення мають бути направлені на перемогу у війні, да, там на прийнятне вирішення цього питання, думати про свою популярність, думати про рейтинги, ну мені здається, це щонайменше неприйнятно. Ну тут, певно, тут ще думаємо про рейтинги і розуміємо мотивацію. Це неприйнятна мотивація, але принаймні зрозуміло. Але іноді є речі, які явно шкодять. Причому ми з тобою не військові експерти, да? Але навіть ми не можемо зрозуміти, чому постійно Зеленський торочить про створення нових бригад, коли є брак людей в бригадах вже збитих, які на фронті, які досвідчені. Але чомусь постійно формуються нові і нові бригади. І знов на минулому тижні було сформовано ще дві сухопутні бригади. Щоби що? Да? Коли у нас явний брак... Ти маєш на увазі, що є бригади з таким налагодженим вже керівництвом, професійним, і, умовно, і які мають 3-4 тисячі людей, їм бракує ще людей, їм можна поповнити на 2-3 тисячі. І там, коли в тебе є вже налагоджене планування і керівництво, я вже це розумію, після відвідування цієї бригади в Харкові наших друзів Хартія, я бачив, наскільки це складно, наскільки бракує цих фахівців. І те, що вони зробили, це просто вражає. І набагато простіше і логічніше просто додати умовно їм, чи не лише їм, і інші бригади, де таке саме планування керівництва, по 2-3 тисячі людей, ніж з нуля будувати нові бригади, де таких процесів ще не було запроваджено взагалі і нема людей. Вони всі будуть без досвіду в цій бригаді. Ну і потім провалюється якийсь шматочок фронту, бо люди не витримують. І нема відповіді на це запитання. От реально нема. Єдине пояснення, яке дуже не подобається, це корупційне. Наче створення нової бригади створює певні можливості там для певних генералів, для не знаю,
закупівля чогось і так далі. Бо іншого раціонального пояснення, якщо, будь ласка, хтось нас слухає і має таке пояснення, то розкажіть нам, чи в коментарях, чи потім напишіть мені чи Віталіку. Ну, ти знаєш, тобі це не сподобається, але схожу точку зору відстоювала Мар'яна Безугла, доки її не викинуло з усіх чатів. Я подивився, там вона потрапила мені в стрічку у Фейсбуці, її там заблокували в якомусь черговому чаті в «Слузі народу», да, але до того, в принципі, вона теж підтримувала точку зору, що треба доукомплектовувати вже існуючі бригади, а не створювати нові. Слухай, ну і давай перейдемо, закінчимо історію про Молдову. А там про Молдову ми просто вітаємо молдаван, що вони це зробили. Міла Санду дуже крута, вона якраз показовий, правильний політик європейський, який з'явився в пострадянській країні і показала, що це працює, да? Таким чином, ми в Україні можемо сподіватися, що колись у нас з'явиться політик, який буде не помічений зв'язками там з умовних олігархів, буде робити правильні проєвропейські реформи, і це допоможе йому виграти вибори, навіть незважаючи, що ці реформи можуть бути болючі. Але треба проконстатувати, що важка електоральна спадщина дісталася Майі Санду, бо якщо стільки людей підтримують проросійські наративи, підтримують оцей руський мір і усю цю радянщину, це, в принципі, такий, знаєш, прихований протестний електорат, який може вибухнути там будь-якого року. Якщо це правда, мені сказали, що насправді, то цей Стояноглу трошки навіть більше голосів набрав всередині Молдови. Майя Санду перемогла завдяки діаспорі, і там багато голосів за межами Молдови. Якщо всередині Молдови Стояноглу і опонент, який там, зрозуміло, має цю проросійську позицію, а навіть має більше прихильників, ну це така історія, яка трохи лякає і напружує, і виглядає так, що те, що той звуковий бар'єр, так би мовити, який Україна вже пройшла, тут вже нема дискусії про те, куди йти там в Європу чи в Росію, яким бути, що в Молдові він ще, можливо, попереду, що країна вже 30 років оце вагається між європейським вектором і російським вектором, незважаючи на те, що там, ну, пів країни вже були в Європі, можуть порівняти, як живуть люди умовно в Нідерландах, Німеччині, Ірландії і в Росії, і зробити для себе висновки. А ні, а все ж таки країна все ще вагається. І я так розумію, що це ще була не така завершальна перемога проєвропейських сил в Молдові. Ну, знову ж таки, Молдова, да, дуже ватна, дуже схожа ситуація з Україною до початку російської агресії, коли у нас також була дуже хитка ситуація, насправді. Просто тут війна з Придністров'ям була 30 років тому, і дуже-дуже багато людей про це забули. І це ще раз, до речі, от така хитка ситуація в Молдові нагадує всім гарячим головам в Україні, які кричать, чому Молдова не попросить Україну звільнити Придністров'я? От тому не попросить, да? Тому що як тільки Молдова це зробить, це втягне Молдову в війну і знесуть Майю Санду і всіх інших проєвропейських лідерів. Це абсолютно очевидно, да? Бо більшість населення так чи інакше не підтримує цей крок. Ну, взагалі, в будь-якій країні більшість населення не підтримує втягнення у війну, але в такому випадку, коли вони можуть уникнути війни, а тут керівництво має прийняти рішення, яке їх до війни підштовхне, коли в тебе 40% як мінімум вати, а може 50% в країні. Ну, звісно, цього не буде. Ну, слухай, один сценарій, який розглядається і про який говорять досить широко люди, які досліджували, як влаштоване Придністров'я, полягає у тому, що якщо у Молдови будуть реалістичні євроінтеграційні перспективи і перспективи доєднатися до величезного європейського ринку, то, в принципі, очільникам Придністров'я, це, по суті, дві людини, там є така бригада ОТГ «Шериф», яка володіє, ну, всім. Просто і футбольним клубом «Шериф». І футбольним клубом «Шериф», ну, всім володіє. Супермаркетами, там, мережами АЗС, телекомунікацію, що їм просто вигідніше буде доєднатися, вступити там на правах автономії чи якось в Молдову і отримати оцей доступ до європейського ринку, і ніж продовжувати заробляти на там російському контрабасі чи ще якомусь контрабасі, те, що вони робили роками. Це може бути такий мирний досвід і спосіб реінтеграції, але подивимось, чи це насправді станеться. Да, ну і ще у нас тут страч тижня був вчора помічений, дрова. Як виявилось, дуже-дуже багато киян, жителів великих міст, дуже переживають, що в них можуть виникнути проблеми з дровами. Ну, буває з людьми, да? І оце от бажання підтримати будь-яку зраду на будь-якому місці, вона зараз дуже-дуже актуальна. Це, напевно, та сама втома, але тепер побігли кричати, що зрада з дровами.
виявляється... Що усіх пересажають. Пересажають всіх за дрова, особливо всіх, хто живе там на Балоні, на Печерську. От у всіх десь є там 30 плюс кубів дрів. І скоро всім прийде крантець. Це дуже смішно, насправді, що так український Фейсбук підхопив цю тему, взагалі не розуміючи про що. Я навіть не міг розібратися, бо в мене не було кілька днів. Дрова. І потім я зрозумів, що ухвалений законопроект, мені здається, да, про те, на меті, який має боротьбу з виробкою незаконної лісів, і про те, що будь-хто, хто зберігає велику кількість дрів, це він підпадає під підозру, як людина, яка незаконно там брала участь ліс. У там, вирубці лісу. Але зрозуміло, що багато хто налякався, бо на дачах чи в приватних будинках люди зберігають дрова, особливо зараз, зважаючи на енергетичну ситуацію. Але там мова сьогодні пішло роз'яснення, що мова йде про принаймні 30 кубів лісу. Там да, відразу було написано, просто ніхто не прочитав. Це велика кількість, і навіть ті, хто для власного користування зберігають більше, не будуть мати ніяких наслідків для них. Але зрада, вона розлетілася. Але, слухай, мені здається, що тут несправедлива зрада, а ось справедлива. Ще да. Закінчимо, просто насправді чому це нормально, коли ми говоримо про такі закони. Ми всі не хочемо, щоб українські ліси вирубали. Але ми розуміємо, що це відбувається. Тому насправді, якщо ви хочете купити дрова, якщо ви хочете купити більше дрів, от то ви будете готуватися до наступної зими, нащо вам потрібно 50 кубів дровів? Треба, да? То просто спитайте у того, хто вам продає, документи. Якщо він легально вирубає дрова, якщо в нього легальна ця древесина, він вам покидасть документики, і у вас будуть легальні 50 кубів дрів. Я не знаю, куди ви це помістите, але бо 30 на сезон вистачає з головою. Але от це просто. Да? Якщо ви проти цього, то означає, що ви хочете купляти дрова без документів. Тоді виходить, що ви підтримуєте незаконну вирубку українських лісів. Все, баста. Бо іншого варіанту немає. Бо от хто вирубає законно, дасть вам ці документи. І вони у вас будуть. Слухай, це цікавий лайфхак, бо я тобі скажу чесно, що думаю, багато людей, там 90% просто купували дрова з цих самоскидів. Якщо ти поїдеш в будь-який напрямок від Києва, стоять самоскиди, там дрова, телефон мобільний і ціна. Я ніколи не знав, що в цих людей можуть бути навіть якісь документи. А тепер всі можете питати в них документи. Якщо ці дрова вони отримали у законний спосіб, то в них вони мають бути. Але я так розумію, мова йде про перше, про наступне опалювальний сезон. По-друге, якщо це для особистого власного користування, там взагалі не буде ніяких санкцій. Але, знаєш, 30 кубів – це досить багато. В мене ціла там тераса завалена, мені здається, це 4 куби. Проблема в тому, що через цю зраду багато ж шуму прийшло, і знов Офіс може не підписати цей законопроект. Тому що президент вирішить, що це знов непопулярно. І ми реально не будемо робити кроки, які мають захищати українську екологію, українську природу. Да, тому що не підписали цей законопроект про літній час, да, зимовий літній час. Хоч всі медики казали, це корисно. Тому що непопулярно почався крик, як так, о 9-й ввечері буде темно влітку, а я хочу гуляти. Да, не підписали, і він лежить непідписаний. Не підписали закон про податки, поки не підписали. Хоч гроші для армії потрібні, але не популярно. Зараз ці дрова через цей всей хайп в Фейсбуці, через бажання покричати, да, може призвести до того, що і цей корисний закон не буде підписано. Слухай, це, напевно, така несправедлива зрада, але справедливе обурення, яке лунало тиждень. Я не слухав тебе минулого разу, сподіваюся, я думаю, ти не встиг про це поговорити. Це історія про Баканова і його сина. Історія про колишнього очільника СБУ. Талановита родина. Мені здається, що це просто ілюстрація того, що у президента чи в офісі є такі закон, нам можна все, а решті закон. А якщо ти пам'ятаєш, це був такий алгоритм, якого дотримувався ще Віктор Янукович. Про що йде мова? Я думаю, що це одна з найбільших помилок президента, призначення Баканова, друга дитинства. Що могло піти не так під час війни? Друга дитинства, з яким він там товаришувавши в одному дворі на позицію, на посаду одну з найвідповідальніших голови СБУ. Потім, коли вторгнення відбулося, людина десь зникла, простою мовою. А може він прийшов на нелегальний режим, якийсь ще душник? Є багато питань, наскільки фахові, не фахові рішення ухвалювалося, скільки там зрадників було, як їх там толерували і решта. І що ми бачимо? Ми не бачимо не те, що там якогось там судового розслідування, слухань, ми не бачимо навіть намагання розслідувань з цього приводу. А тепер видається, Михайло Ткач з «Української правди» провів розслідування, що
не лише немає ніяких претензій до Бакана, а ще його син влаштований на роботу в СБУ, і він піднявся з молодшого сержанта до лейтенанта. Зрозуміло, що він отримує там державні привілеї, зарплату і решта, і це знову не викликає аніякої реакції ані в президента, ані в офісу президента. Ну, я думаю, тут навіть проблема не в привілеях молодшого лейтенанта СБУ, а в тому, що мало хто думає, що він дійсно чимось там займається корисним, а скоріш просто ховається, щоб його не мобілізували. А б, що він там, якщо і займається чимось, в нього ж посада курувати державні підприємства оборонні. Ну, це така посада на тоненького, да, насправді, яка несе дуже багато корупційних ризиків. І все це разом створює великі питання. Плюс великі питання там же на наступний день після розслідування. Іван Баканов написав відповідь у себе на Фейсбуці. Мені здається, що він бахнув перед тим, як його писати, бо це була дуже дивна відповідь, насправді. І це, ну, ознака дуже некоректної комунікації. Ну, слухай, це історія про те, що замість того, щоб поставити людині питання, а вони були дуже великі питання до Івана Баканова, людина отримала можливість працевлаштувати свого сина в СБУ. Там, можливо, неважливо, які саме він привілеї отримав, те, що він як офіцер там зростає, молодший сержант, до лейтенанта, нема розслідування про дії самого Баканова, а тепер ще він отримав таку можливість, як ти кажеш, сховати свого сина від мобілізації. Це просто така ілюстрація дуже вибіркового ставлення. До своїх можна все, своїм можна все, а решті політичним опонентам не можна нічого. І мені здається, що ця історія ще аукнеться президенту у майбутньому. Ну, знову ж таки, тому що зараз люди дуже охоче кидаються на будь-яку зраду. Іноді це породжує дуже штучні зради, бо деякі лідери думок говорять не думаючи. От на цьому тижні чомусь вилізла знов ця Берлінська, яка, напевно, дуже багато зробила для того, щоб розвивалося наше дроноводство, я не знаю. Але з іншого боку, вона говорить і не думає. От як колись вона проводила цей захід у Чернігові, трошки не подумавши. А зараз вона вискочила і сказала, у нас буде мобілізація жінок, невідворотня, або ми всі в помиральну яму. Яка до біса мобілізація жінок? Ми нескінченно далекі від мобілізації жінок, але вона виходить, на всю Україну це кричить, це підхоплює російська пропаганда, це підхоплюють наші істерички, і понеслося. Да, хоча, ну реально, ну яка мобілізація? У нас досі запас мобілізаційних чоловіків дуже великий. У нас досі, знов ж таки, популярні, непопулярні рішення, мобілізація від 18 до 25 років не діє. Коли у нас цю великий сегмент не мобілізується, є чоловіків, причому найбільш здорових, якісного матеріалу, якщо можна так сказати, то про яку мобілізацію жінок ми говоримо? Слухай, ну зрозуміло, що коли такі заголовки поширюються, то всі хвилюються, усі дружини і жінки кажуть, що на додаток до того негативного, скажімо так, фону, який панує в Україні останні тижні чи місяці, ще й коли лунають отакі заяви, це не додає оптимізму. Мені здається, треба бути обережнішим і журналістам, які це поширюють, і людям, які роблять такі заяви. Ось, а цей фон, насправді, він створений чим? Ось, я не знаю, чи ти бачив, ну, зрозуміло, подіями на фронті, плюс позавчора, мені здається, чи вчора президент заявив, що зараз Росія запускає по Україні десь в 10 разів більше шахедів, ніж рік тому. Да, ми тут влітку, я особисто сказав, що все, ми перешахедили Росію, більше ми тепер шахедів запускаємо, і, коротше, попав в молоко, якщо можна сказати. Да, Росія запускає більше шахедів, а головне, що там від перших шахедів нічого не лишилося. В них дуже якісний софт. Вони переробили, вони централізовано над цим працюють у своїй там Єлабузі чи бознаде. І це так, зараз... так, я думаю, що це вільна оця економічна зона в Татарстані, в Єлабузі, і там їх виробляють в якійсь шаленій кількості. І я так розумію, що така досить відчутна частка цих шахедів запускається по Києву кожної ночі. Да, і сьогодні дуже багато людей прокинулось на годину раніше, бо протидія активна шахедам йде РЕБу, і РЕБ, він переставляє годинники, бо переставляє локацію. І якщо у вас в телефоні не вказано, щоб це було в ручному режимі, часовий пояс змінювався, а він змінюється автоматично, то з вами може статися такий певний негаразд. Да? Тому контролюйте це, будь ласка. Такий негаразд стався з моєю дружиною, не з багатьма людьми. Це насправді наш РЕБ намагається протистояти
шахедами. Ще інша цифра 10, яка мене вразила, от теж президент оголосив про те, що цей величезний пакет допомоги, який ухвалили нам навесні в Конгресі, що ми отримали лише 10% від того пакету. Я думав, що слухай, ну я розумію, 40%, 60%, а 10% ну це якась крапельна допомога. Це дуже дивна заява, і вона була в той момент, коли очікування перемоги Трампа були сильні. Бо наступна заява вчора сказала, що дуже активно поїхала допомога. І це сталося вже після того, як очікування на перемогу Трампа значно впали. Тому мені видається, в цих заявах хтось дуже активно гемблінгом займається. Є така доля прогнозування політичного. Так, да, да. Кому зробити приємно? Трампу чи Камалі Харріс? Краще в ці ігри не грати, от реально. А у нас час наш вичерпується. Слухай, ну будемо чекати на результати американських виборів. Хочу тобі подякувати за розмову і усім, хто нас слухав і дивився. Так, да, всім па-па, і нарешті це станеться. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.